Ya me gocima. Від Матея, Святої Євангелія читання. Будьмо уважні. Той час Ісус заставив учнів увійти у човна і приплисти на той бік раніше від нього. Тим часом, як він відпускав народ, і коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечеріло, він був там сам один, човен уже був посеред моря, його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожій ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він йде по морю, жахнулись, то привид заговорили, і з переліку закричали, та Ісус цієї ж миті мовив до них, «Заспокійтесь, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвався до нього і каже, «Господи, коли це ти вели мені прийти по воді до тебе?» Іди, сказав Ісус, і вийшов Петро, що вона почав іти по воді і прийшов до Ісуса, але побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув, «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, схопив його і мовив до нього, «Мало віри, чого ти засумнівався?» Як увійшли до човна, вітер ущух, тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи, «Ти істинно Син Божий!» І припливши, прибули в землю Генезарецьку. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Піднявся сам на гору, щоб молитися. Він залишився там на самоті. Ми добре знаємо, що таке молитва, дорогі в Христі. Досвідчуємо її кожен у свій спосіб. Індивідуально. Вона займає своє місце в нашому житті. Але на що би тут хотів звернути нашу увагу на цій індивідуальній молитві? Якщо протягом дня будемо на хвильку зупинятися, щоб помолитися в тишині свого серця на самоті, ми будемо щасливі. Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді. Ми часом зауважуємо по собі, що не завжди до нас доходить щось з першого разу. І це насправді нормально. Ми не якісь там вундеркінди, а звичайні люди. Ми бачимо, як сьогодні апостол Петро реагує на те, як побачив Ісуса. Реагує блискавично, миттєво. Навіть незважаючи на те, що всі вони були перелякані в такому стресі, і тут просто миттєво він немов переключається. Просимо тебе, Ісусе, часом навчи нас так реагувати на те, коли так треба реагувати. І тут мені чомусь спрадуються ті мудрі діви, яких світичі були повні оливи. Та побачивши сильний вітер, злякався. Хотів би з вами чимось поділитися. Одного разу їхав на Тезе до Іспанії. Тезе, хто не знає, це такий світовий з'їзд молоді, але міжконфесійний. Тобто там є молодь православна, протестантська, католицька. Коли нас поселювали, дехто має жити, мене хотіло поселити у парафіяльній церкві, резиденції. Але під впливом молодих людей з мого автобуса, які також поселювалися, вони мене переконували, щоб я поселювався з кимось
наших, з наших по людях, бо, мовляв, у провіальній церкві я не зможу бути, бо не знаю їхньої іноземної мови. Я піддався цьому впливу і поселився вдома одних із їхніх парафіян. Чому я так зробив? Бо злякався, що справді там не дам собі ради. І по сьогодні десь жалію, що так чинив. Страх. Господи, бережи нас від нього, щоб ми насправді його покидали і покладалися, надіялися на твоє провидіння. Господь ступає по морю у четвертій сторожі ночі у напрямку до човна. Він ступає тоді, коли був відповідний час на це. Бажаю кожному з нас, дорогі Христі, щоб ми в нашому житті були відповідний момент, в відповідному місці. Амінь. Слава Ісусу Христу.